На Монастирському пляжі почали розбирати аварійний пірс, другий ярус якого обвалився у травні цього року. Тільки зараз, після закінчення сезону, мерія провела тендер на його ремонт. Весь цей час рятувальники слідкували, аби відпочивальники не наближалися до небезпечної конструкції. На щастя, обійшлося без травмованих, тепер тут не до відпочинку. Працюють екскаватор і вантажівки. Саме так зараз виглядає колишній дворівневий пірс на так званому Монастирському пляжі. Виявилося, що 7 жовтня підрядник, який з міського бюджету отримав 1 мільйон 100 тисяч гривень на проведення протиаварійних робіт, за цей час встиг демонтувати той самий другий аварійний ярус. І зараз екскаватором прибирає його уламки. Після цього, згідно проєкту, пірс зміцнять арматурою та новим шаром бетону. Якщо будуть дозволяти погодні умови, роботи обіцяють закінчити до кінця цієї осені. Нагадаю, що майже 3 роки тому на цьому пляжі виник скандал. Місцеві повідомили, що прямо у пісок на березі вбивають бетонні стовпи. Виявилося, що це підготовка до спорудження двоповерхової рятувальної станції, яка не мала погодження від мерії, а була ініціативою тогочасного керівництва рятувальної служби. Після скандалу проект узгодили, а сам об'єкт значно зменшили.